Добрый день! С наступлением 2018 года огненного петуха заменит желтая собака. В древности люди задабривали покровителей Нового года, потому что верили, что с их приходом в дом придет согласие, благополучие и мир. В период с 18 по 24 декабря Луна находится в фазе новолуния. Именно в этот период вы можете притянуть финансовое благополучие в новом году. А для того, чтобы деньги приходили в ваш дом, нужно правильно нарядить елку. Овен. У расточительных овнов деньги долго не задерживаются, потому что представители данного знака зодиака не умеют вести подсчеты. Чтобы улучшить свое финансовое состояние, вам нужно все елочные игрушки подвязывать на красную нитку. Красный – символ денег, а узел на нитке поможет держать растраты на контроле. Это поможет вам сохранить свои деньги. Также, чтобы ваше финансовое благополучие возросло, вам необходимо украшать елку красными игрушками. Красный цвет не только привлечет к вам финансы, но и защитит от недоброжелателей. Астропрогноз для овнов. На этой неделе лучшее время для реализации дел и замыслов. Начните проект, о котором долго думали, или предложите свои идеи начальству. Все ваши начинания увенчаются успехом. Тельцы – знак Земли. Именно от нее они черпают свою энергию финансового благополучия. Поэтому вам нужно вешать на елку игрушки из тех материалов, которые росли на земле. Это могут быть яблоки, апельсины, мандарины и другие фрукты. Или же вы можете использовать игрушки в форме фруктов. Такие игрушки передадут вам силу плодородия земли, что и поможет вам притянуть финансовый успех. Однако, покупая их, помните о количестве. Одинаковых украшений на елке должно быть не более трех. Ведь тройка помогает достичь успеха в самовыражении и раскрытии своего таланта, благодаря чему вы, конечно же, станете финансово успешным в наступающем году. Астропрогноз для тельцов. Эта неделя запомнится вам событиями и встречами. Звезды обещают вам профессиональный взлет, возможность получения дополнительного образования или выгодных предложений в рабочей сфере. Ви, мої шановні глядачі, бачили, як психолог і тренер НЛП Тетяна Ларіна викриває брехню. І робить це майстерно. Так ось, мої друзі-зірки запевняють, їм і технології НЛП не потрібно, щоб викрити брехню. Зустрічайте Оля Цибульська та Павло Костіцин! Цілий тиждень до мене будуть приходити зіркові гості і ділитися своїми історіями, пов'язаними з Новим роком. І ця історія може бути або брехнею, або правдою. Тобою взагалі складно грати в цю гру, тому що ти користуєшся послугами екстрасенсів. Я ніколи не користуюся службовим положенням, повір мені. За 10 років жодного разу цього не зробив. З таким настроєм ми і починаємо. Умови такі. Є по два конверти з кожного боку. Два від Павла і два від Олі. Вони заздалегідь написали ці історії, які можуть сьогодні розповісти. Одна з історій правдива, друга – брехня. Історію ви будете розповідати лише одну з цих. Спочатку будемо вирішувати, хто перше обиратиме історію. Як? Камінь-ножиці, бумага? Так. Що, серйозно? Камінь-ножиці, папір? Слухай, вона вже вимагає... Тисне, тисне. А ти її шандарахний. Гендерний. Променем якимось. Бачиш, я можу. Ага, ти вже навчилася. Так я ж з тобою спілкуюся. Розмірковую, ти вже робиш це. Вона мені підіграє тебе. Звичайно, ти чоловік, а вона справжня жінка в червоному. В новорічні вечори вона, звичайно, хоче проявити до тебе увагу. Ні, і це брехня. Камінь, ножиці, папір. Раз, два, три. Все. Так. Тобто починає Оля. Зараз за спину обидва конверти, і ти маєш обрати правий чи лівий? Без усіляких натяків на екстрасенсорні здібності. Ну, якщо рука права, то в ній має бути правда, напевно. Тому я обираю праву руку, Паша. Ого, яка логіка. Жіноча. Давай, права. Добре, що я знаю, де право, де ліво. Ти вже дорослий хлопчик. Оцей конверт здаємо на базу, він нам не знадобиться, а цей конверт я на секунду повертаю, ти можеш подивитися, яка там історія, яку ти будеш розповідати, а потім віддаєш мені, це для контролю, щоб він іншу не почав розповідати. А, ти тепер обираєш, так? Так, так, а чоловіча логіка, ну, якщо ти обрала з правої руки, я беру історію з лівої. Давай з лівої все.
ближче до серця. Оцю. Оцю, так. Дорогі гості, ви теж слухайте уважно. Потім, коли ви почуєте обидві історії, нам буде дуже цікава думка, і ви так допоможете моїм гостям, яка історія правда, яка брехня. Тепер, друзі, історія Олі, потім історія Паші. І кожен з вас має можливість поставити по 5 уточнюючих запитань швиденько, для того, щоб зрозуміти те, що ви не зрозуміли. Ну що, готові? Ну, насправді, це була дуже класна історія, тому що я артистка, і мені зазвичай доводиться проводити Новий рік постійно на роботі. Це корпоративи, це єдине, чим артисти в Україні, в принципі, заробляють собі на життя. Чоловіку знову повідомила там буквально за 20 днів, що новорічна ніч продана. Я веду певний корпоратив, концертному директору зателефонували, сказали, що буде робота, буде там цілий вечір, я з 12 до 6 ранку на роботі. Вибач, любий. Ну так, він, як завжди, засмутився, навіть почав бурчати. У мене нерви колотили напередодні цього дня, і саме в ту ніч, поки я збиралася, і поки мені робили мейкап, я навіть вже подзвонила своєму директору і кажу, можливо, можна якось домовитись, повернути гроші назад, там передплату, і я не буду таки працювати цього нового року. Я приїхала на цю вечірку, нарядилася, обрала найкращу сукню, відкриваються двері, і на мене біжать дівчата, яких я знаю, мої подруги. Потім я не можу зрозуміти, що відбувається. Я думаю, невже цей замовник все-таки запросив моїх знайомих, і ми будемо святкувати Новий рік в якійсь відомій компанії. А потім я зрозуміла, що в залі далі стоїть мій чоловік, стоїть наш син Нестор. Мій чоловік заплатив гонорар концертному директору. У мене був Новий рік, єдиний, який я провела з родиною нарешті. І була дуже порядною дружиною і жінкою, яка таки заробляє гроші в новорічну ніч, і артисткою, яка себе реалізувала. Так що отакий Новий рік. Гарна історія, а тепер Павло. Це приємна історія для артиста. Брехня це чи правда? Ну що ти... ж, давай почнемо. Ти казала, що вдягла найкращу сукню. Опиши її. Ну, приблизно такого самого кольору. Як це так приблизно? Давай. Ну, майже такого самого. Це була та сама сукня, в якій я вела премію музичну найбільшу в Україні, в Палаці спорту. Я її шила в Італії на замовлення, мені її оздоблювали камінням Сваровське, вона важила багато. І вона мені так важко далася, що я вирішила, що все-таки ще один раз на якийсь там закритий корпоратив я можу її одягнути, і мене в пресі не зацькують. Добре. Що це був за заклад? Це був заміський ресторан за Києвом. Скільки подруг було? Твоїх найближчих? У мене небагато подруг, це було двоє дівчат. А що то був за гонорар такий, від якого ти хотіла відмовитися? Я не можу називати, бо СТБ дивиться податково, розумієш? Ти розумієш, що незважаючи на те, що мені було складно, і був такий а-ля сімейний конфлікт, за якого я реально нервувала, але я розуміла, що це, ну, це бізнес. Я бізнес-леді, я повинна десь розставляти пріоритет. Ні, ну, я просто зараз спитав, тому що багато хто дивиться наш канал, розмірковує, кого ж запросити ведучими на Новий рік. А що думати? А що думати? Їдемо втрьох. Та ні, це точно не потягнуть. Втрьох. Ну що, останнє запитання. Яку першу пісню заспівала? Сонечко, я від тебе хочу сина й донечку, звичайно. Хто це може підтвердити? Приведіть сюди свідків. Чи була тоді ця пісня? Та, звичайно, минулого року. Кліп знімався в березні місяці. Я розвалила тоді фламінго в Національному музеї. Бачиш, як вона поводиться, коли вона пригадує. Я ж знаю, як це Ларіна, я бачила. І тепер треба пригадати, як вона виглядала під час розповіді. Чи робила вона щось подібне, чи вона згадувала. І вона дуже впевнено розповідала. Наче там занотувала цю історію ще рік тому і повторювала перед зйомкою. Може і так. Ми зі своїми думками ти зараз залишаєшся. А ми усі разом з Олею зараз почуємо твою історію. Паша. Отже, любі мої малята. Казка. Хлопчики та дівчата. Для дорослих. Казка, це ж брехня. Ця історія сталася тоді, коли я, ваш улюблений ведучий, ще небагато заробляв. Цих грошей вистачало або на квиток тролейбус, або на півбуханки українського хліба. І от запросили мене друзі відсвяткувати Новий рік на Троєщину. Якщо хтось не знає, це... Я там мешкала, ти що не знає? Чи не найвіддаленіший район столиці нашої української. Приїхати туди було складно, але я все ж таки зважився, поїхав. Я дуже не хотів святкувати цей Новий рік, в мене не було настрою, але друзі змусили мене підняти дупу, відкласти всі негаразди вбік і приїхати до них святкувати.
Вони там винаймали невеличку квартиру, все вже там наготували і чекали на гостей. От я їду, спочатку на метро, потім на маршрутці, потім маршрутка вже там, водій каже, час, мені треба до сім'ї Новий рік святкувати. Не доїжджає до кінцевої зупинки, висаджує всіх, далі таксі на гроші, які лишилися. Під'їжджаю додому, вже кричу там їм, вони на балконі, давай, Паша, давай, лишилося 2 хвилини, давай до нас. Я в під'їзд, в ліфт. А, застряг. Все як в кіно. Все як в кіно. Застряг у ліфті. За хвилину до Нового року. Ну, ви можете сказати, не буває такого. Все це брехня. Але в нашому житті стається будь-що. І навіть в такі моменти. Але я думаю, ну, підготувався ж. Взяв із собою шампанське, мандарини, тортик. Не з пустими ж руками йти в гості. Тому відсвяткую тут, просто в ліфті. Ні, а вони ж хвилюються, де я. Намагаються мені подзвонити, а зв'язку в ліфті немає. По під'їзду бігають. Ну, на мої крики «допоможіть!» вийшли сусіди, покликали моїх друзів. І відсвяткували ми цей Новий рік. Я в ліфті, вони на сходовому майданчику. Було приємно. А за декілька годин в Ерезі чомусь ще ліфтери визволили мене. От така була історія. Скажи, будь ласка, від якої станції метро ти їхав на Троєщину? Петрівка. А де ж ти вже гроші на таксі, якщо ти так мало заробляв і на останній купив торт? Лишилося. Це був 1998 рік. Та, а мобілка, яка в тебе була? Ти можеш її описати, як вона? Nokia Банан, пам'ятаєш ось цей, як в Матриці було, у Нео? Я тоді на радіо працював, нам роздавали корпоративні телефони, і була найкраща така слухавка. Телефон давали, а зарплатню така не давали. Банан, три така запитання ти вже а постав. А який торт ти купив? Київський. А в тебе є дружина? Це фанатки просто просили запитати. Це останнє запитання. Я заходила в студію, вони кажуть, Паша, я кажу так, спитай, чи він у дружини. Не було. Ти витратила. Ні, я про зараз, на мене просили запитати. Я чогось не знаю. Ну вона ж провокує. Я не провокую. Мене просили запитати. Я як... Давай, в неї є ще одне запитання. Ну, давай, ще одне запитання. А на який ти поверх їхав і застряв? Ой, відверто кажучи, не пам'ятаю, на якому вони мешкали. Ну, кудись там, якщо б це був 5-й, я б, напевно, і пішки піднявся, а високо було. Невже 2 правдиві історії? Але перед тим, як наші гості скажуть, які історії вони почули, правду чи брехню, нам буде дуже цікаво дізнатися вашу точку зору. І хто хоче сказати? Давайте, ось от чоловік вже вхопився за мікрофон, будь ласка. Я вважаю, що і одна, і втора історія – це неправда. Тому що муж Олі, вже проведя кілька разів Новий рік не в місті, він вже смирився з тим, що Новий рік вони проводять не в місті, вже сприймає це як должне. Я не думаю, що він став би йти на таку от складну схему для того, щоб провести в місті, тим більше, що в місті можна провести Рождество. Не вірять, що таку жінку можна шалено кохати. А ось Павла історія, чому брехня? А історія Павла, я теж вважаю, що це неправда. Потому чи что чому? В новогоднюю ночь трезвых лифтеров дождаться раньше 6 часов утра, я считаю, это просто из разряда фантастики. Так, а він сам же ж казав, здивувався. Ну, добре. Знаєте, я їх не перевіряв на це, як воно. У порівнянні з тобою вони були тверезі, скажімо так. У кого ще думка? Я считаю, что история Оли правдивая, потому что у нее, ну, как бы муж решил показать, кто в доме хозяин и кто должен зарабатывать деньги, и кто будет дальше зарабатывать. У него большие чувства, и я думаю, что эта история действительно имела место быть. А история Павла, мне кажется, это шутка, потому что все мужские истории – это практически шутки все. Как поважно вы ставитесь до человека? Ну, буквально 70% точно, що це все шутки. Звідки такий досвід? Скільки у вас було чоловіків? От після таких коментарів... Одружуйся. Одружуйся, так. Так, а ось чоловік бачить, як він сміється, як йому весело. Чому? Я думаю, що історія Олі повністю правда. Так. Тому що якщо чоловік любить жінку, він обязан делать приятные сюрпризы. И тем более, вот много раз, если были ситуации, когда Ольга находилась во время новогодних праздников где-то,
Вот здесь, в этот момент, он просто решил сделать и сделал этот сюрприз. Но что касается истории Павла, я думаю, что это все-таки выдумка. Красивая, но выдумка. Потому что если едешь куда-то к друзьям и знаешь, что они ждут, может быть, не стоит покупать торты, может быть, не стоит еще там апельсины покупать, потому что друзья все предусмотрят. Як мені подобається, коли наші гості... Так це було спонтанно. Аналізують. Ну, я не знаю, чому ви не вірите в дива і в такі прикольні новорічні історії, яку я вам розповів. Паша, ну це не прикольно застрянути в ліфті за хвилину до Нового року. Так, слухай, і зважаючи на те, з якого боку дивитися, в мене був дуже поганий настрій. Я їхав, не хотів. І знаєш, перші думки, коли застряг, от Господь Бог мені і відповів. Не хотів, з таким настроєм їхав, на тобі в ліфті. А потім думаю... це повчальна історія. Так, а потім подумав, можливо, це взагалі якийсь розіграш. Ну, стільки думок роїлося в голові в цей момент. А потім думаю, та нехай так і буде. Дуже цікава пригода, чому б ні? Так. Паша зараз продовжує переконувати Олю. Агітувати. Вже все сказали, усі думки почули. Зараз вердикт. Першим висловлюється Павло. Як ти думаєш, це правда чи брехня? Слухай, на початку я був абсолютно, Олю, переконаний, що історія правдива. Тому що мені, як артисту, теж весь час хочеться в Новий рік відпочивати, а не працювати. Інколи я дійсно відмовляюся від пропозицій, аби провести це свято так, як мені хочеться. От тут, думаю, була така сама думка і в тебе. Ти б хотіла, щоб так сталося, але насправді цієї історії не було. Це брехня, вважає Павло. Все. Брехня. Це брехня. Олю? Ти знаєш, Паша, ну, я не вірю тільки, коли дивлюся політичні канали, мені одразу хочеться переключити, тому що там все можна назвати брехнею. А коли говорить такий серйозний чоловік, мені в першу чергу, як жінці, хочеться вірити. Я, правда, сумніваюся, що були періоди, коли такий ведучий, як ти, заробляв мало. Були? Трошки підзаробляв, трошки підбрехував, трошки в кишені ховав. Дома казав, що немає. Оце була... Чиста правда, чиста тобі правда, кажу, та. Серйозно. Але мені здається, що ця історія правдива, тому що дуже часто, коли в житті стаються отакі дива, якісь такі неочікувані ситуації, у мене я теж один раз в житті застрягала в ліфті, це було за 5 хвилин до прямого ефіру на телебаченні. І мене діставали через таку дирку, здерли всю сукню, всю спину, але поставили мене в екран. Тому я вірю, що такі речі можливі в самі пікові моменти. І можливо, після того ти захотів займатися екстрасенсорикою. Щоб передбачати такі халепи, так? Тому я тобі вірю. Історія Павла – правда. Ну що ж, відкриваємо. Це конверт, у якому історія Олі Цибульської, вона її розповіла. І ця історія правдива. Павло не вгадав. Це конверт, у якому історія Павла. І це вигадана історія! Казала мені мама, не вір чоловіка. Ми обидва продули. Це було дуже цікаво, я вам вдячна. Такий святковий настрій, а зараз ми вирішимо, хто з зірок завітає до мене в гості, щоб зіграти один проти одного. Світлана Вольнова та Дмитро Коляденко. Ось така завтра пара, не пропустіть. Рак. Слишком эмоциональным раком для достижения финансового благополучия нужно усмирить бушующие внутри эмоции. А сделать это помогут игрушки холодных цветов. Благодаря им вы сможете заморозить свою эмоциональность и начнете трезво оценивать происходящее вокруг. Делая это, вы притянете к себе финансовый успех. Астропрогноз для раков. Осмотрительные в отношениях с незнакомыми людьми, на этой неделе раки отбросят свой панцирь и станут более дружелюбными. Изменения в поведении положительно оценят друзья по работе, а также родные дома. Моя мама обожнює японську кухню і суші. Минулого року, якраз перед Новим роком, вона попросила подати їх на стіл. Але, як на мене, це банально і не святково. І я вирішила тоді зробити святковий суші-торт. А рецепт я позичила у корейців.
Вийшло дуже яскраво і незвично. Ви не повірите, олів'є залишився майже цілим. Суші, торт розійшовся увесь. Тому я зараз поділюся з вами рецептом дуже гарного і простого суші-торта. Нам знадобиться 900 грамів рису, слабосоленої форелі 200 грамів, авокадо 2 штуки або одне велике, твердий сир 60 грамів, креветка 50 грамів та картопляний крем, який я потім розповім вам, як приготувати. Спочатку нам потрібно зварити рис і додати до нього заправку для суші. Як зробити цю заправку? Я додаю 1 столову ложку оцету, чайну ложечку солі і чайну ложечку цукру. Не треба кип'ятити, нам треба дочекатися, щоб у нас розчинився цукор та сіль. А у мене вже все прогріто, все розчинилося, тож бо я заправляю рис. Авокадо нам треба замаринувати, тому чищу та мариную авокадо, а потім вже ми можемо почати викладати наші слої. Мені вистачить і півтора авокадо, так. А цю частинку для того, щоб вона не зіпсувалася і не обвітрилася, кухарі рекомендують використовувати пакети-слайдери, які герметично закриваються завдяки надійному замку. Зазвичай вони дуже міцні та попереджають розповсюдження сторонніх запахів у холодильнику. Я нарізаю авокадо кубиком. Не дуже крупний кубик, у нас має бути десь з пів сантиметри. І зараз ми маємо наше авокадо щедро полити лимонним соком. Не жалійте лимонного соку, бо так виходить набагато смачніше. Наше авокадо маринується, а ми можемо поки що перейти до приготування картопляного крема та натирання сиру. Для того, щоб зробити картопляний крем, у пюре нам треба додати вершковий сир та майонез. Нам знадобиться пюре, десь з 3 середніх картоплин. Відправляємо пюре. Є. Я додаю близько 50 грамів вершкового сиру та 1 столову ложку домашнього майонезу. Є. У нашій кухонній машині ми можемо робити 2 процеси одночасно. І сир натерти, і приготувати картопляний крем. Є. А, красота! Сир натерли, крем зробили, замариноване авокадо є, тож бо можемо переходити до найцікавішого – це формування нашого суші-торта. У мене є кільце діаметром близько 18 сантиметрів. Перше, що треба зробити для формування нашого торту – кладемо лист норі, зверху кільце. Перший шар – це рис. Сантиметр-півтора, бо це у нас не тільки рисовий салат, але й з морепродуктами. Тепер кладемо шар авокадо. Шар авокадо є. І тепер рибка. І таким тортом, я впевнена, ви здивуєте ті, хто прийде до вас у гості. Шар рибки є. Зверху кладемо ще шар рису, щоб наша рибка не змерзла. Не більше 1,5 сантиметра. Додаємо ще один шар з твердого сиру. І переходимо до найцікавішого. Прикрашаємо вершечок нашого торта. Перекладаємо картопляний крем в кондитерський мішок. І починаємо прикрашати. Я використовую фігурну насадку. Є. Додамо сюди креветку. Тепер можемо додати ікру. У мене є ось така квіточка. Я використовую червону репу та редиску. Ось такі гарні квіти в мене вийшли. Червоні, жовті, зелені. Кільце я вже зняла, і зараз останній штрих – троянда з риби. Вам знадобляться смужки форелі десь 4 см довжиною. Ми починаємо їх скручувати, десь на 2/3 ви скрутили. Можете загортати, ось так. Беремо наступну смужку риби і робимо тим самим принципом. 2/3 підгортаємо. Ніби відкриваючи пелюсточки, ось так, трояндочка є.
Вуаля! Наш суші-торт готовий, а новорічний настрій я вам гарантую. Після того, як ви спробуєте цей торт, свято вдасться! Лев, для обретения финансового благополучия львам на елку нужно повесить круглые игрушки золотого цвета. Также игрушки в форме колокольчиков. Круглые желтые игрушки – символ солнца, тепла и богатства. Благодаря им вы сможете притянуть в свою жизнь финансовое благополучие в этом году. Колокольчики будут отгонять от вас своим звоном завистников, которые могут повлиять на ваше благосостояние. Астропрогноз для льва. Звезды советуют в течение этой недели заняться здоровьем. Займитесь спортом, начните делать зарядку или запишитесь на спортивную секцию. Благодаря этому вы сможете укрепить свой организм и сохранить свое здоровье от простуд и вирусных заболеваний на протяжении всего следующего года. Ну, як кожного річна ніч без запеченої курки. Але уявіть собі, завдяки кулінарній магії ви зможете з однієї курки отримати дві. Па-бам! Тому що сьогодні в мене у гостях справжня, у тому числі і кулінарна чарівниця Яна Пасенкова. Здравствуйте. Привіт, моя дорогенька. Очень вкусно. И практично. Когда собирается большая компания друзей на Новый год, угу. у тебя вроде как одна курица, а вроде как получается две курицы. Угу. И все сыты, все довольны. Да? И стравы две, а да. не одна. Для первого, для второго блюда нам понадобится тесто бездрожжевое, 200 грамм риса, 2 большие ложки соевого соуса, 2 большие ложки подсолнечного масла, сухофрукты, курага, изюм и чернослив по 50 грамм, 2 косточки, грецкий орех, яйца, зелень и чеснок. Добре, що я маю гарну звичку закуповувати продукти на весь тиждень. Адже кулінарний спонсор показу АТБ Маркет зручно та економно. Даю яйця, чесник. Єсть. І зелень. Зелень. В першу чергу ми беремо нашу курочку, Надь, і ми відділяємо кожу від внутрішній. Для цього нам понадобиться з однієї сторони проломити хрящик, а с другой стороны немножко кожу сначала надрезать, а потом ручками спокойно вот так вот начинать отделять внутренности от нашей кожицы, чтобы курочка была целая. Наши постоянные глядачи знают, как это делать. Мы неодноразово таке влаштовували на нашей кухне. А, правда, для других рецептов. А может я тем часом смогу те что-то сделать? Да. Какое-то завдание? Дай мне, будь ласка. Пожалуйста, ножницы. Ножицы? Надюш, да, свари рис, пожалуйста. 200 грамм, это склянка. Да. Так, стільки. Вмикаємо плиту. Да. И заливаю водою. Как у нас красиво все получается. Раз, и у нас отдельно есть грудинка. Класс! Теперь мне нужна тарелочка для того, чтобы положить нашу грудинку. Надюш, подай, пожалуйста. Вот у нас, собственно говоря, уже получилось практически две курицы. На скло керамічних плитах страви готуються помітно швидше. Така плита швидко розігрівається і так само швидко остигає. Це зручно. Перетворити рецепт на кулінарний шедевр буває непросто. Тому так важливо вибрати правильну вбудовану техніку для кухні, яка допомагає витрачати на кухонні клопоти менше часу, щоб ніщо не заважало теплому спілкуванню з цікавими людьми. Рис мы должны варить 12 минут. Угу. После того, как он закипит, мы добавляем туда соль, мы добавляем туда специи. У нас уже замоченные есть сухофрукты. Надюш, я тебя попрошу почистить чеснок, пожалуйста. Залюбки. Держи, спасибо. Сколько знадобится зубчиков? Зубчика 3-4 нам надо. Дальше мы делаем начинку с сухофруктами и грецкими орехами. Надя, сухофрукты, грецкие орехи тоже имеют свойства магические. Да. Например, грецкие орехи – символ чего? Мозга и ума. Они нужны нам для того, чтобы мы очень хорошо соображали в любой ситуации. Угу. И для того, чтобы нам всегда сопутствовал успех. Такая вот магическая умственная защита. Дальше. Курага, изюм и чернослив. Естественно, продукты не из дешевых, которые сами по себе обозначают благополучие, плодородие, богатство и успех. Поэтому именно такие продукты мы будем использовать. Да, Надюш, мне нужно сейчас перебить сухофрукты с орехами в пасту. И потом мы это все смешаем с рисом. Супер, можно скористатися нашей кухонной машиной. Спасибо, отлично. Так, у нас есть чернослив по 50 грамм у нас сухофруктов. Орехи. Изюм, курага. І з завданням легко впорається наша кухонна машина. Обираємо потрібну швидкість і все готово. Надюш, так. Рис сварился.
Ты рис насыпаешь в миску. Я тебе помогаю туда досыпать нашу смесь из сухофруктов. Вот так. Перемешиваем все это. А какие в тебе планы на Новый рік? Як зустрічати? Новый год в кругу семьи, в кругу своих любимых и близких. Естественно, доченька моя любимая, родная. Подарки под елку. У нас в прошлый Новый год была шикарная елка. Была куча подарков. Вообще для ребенка праздник больше делают. А пишет она листа Деду Морозу? Конечно. Слухай, яка ароматна вся суміш. Риса должно быть побольше, чтобы год у нас был все-таки плодородный, благополучный и успешный. А солити треба? Солить мы с тобой сверху уже будем кожицу, поэтому давай я тебе буду вот так держать, а ты сюда насыпай. Мы нашу курочку начиняем. Значит, курочку делаем красиво. Она у нас должна форму вот первоначальную приобрести. Але таку товсту не будем робити, щоб не тріснула оця шкірка. Слушай, Надь, у нас курочка приобретать должна форму изначальную. Теперь нам нужен перец чили. Перец чили поможет нам отогнать от себя завистников и недоброжелателей. Для того, чтобы наше счастье не то что не рассыпалось, а никакое зло на него не подействовало, мы еще помимо перца чили используем чесночок, который ты до этого приготовила. И мы его тоже отправляем в курочку равномерно, желательно, не в одно место. Распределить чеснок. Естественно, перец чили. Без пряностей не обойтися. Костя Грубич якось розповів мені секрет, як можна визначити якісну та безпечну приправу, а саме червоний гострий перець. Капсаїцин – головна речовина у перці, яка відповідає за пекучий смак та аромат перцю. Червоний мелений перець зазвичай виготовляють із стиглих якісних плодів червоного кольору. Аби перевірити якість меленого червоного перцю, давайте його розглянемо. Він має бути яскравого червоно-насиченого кольору, як і сушений стручок. А ось цей блідий перчик жовтуватим відтінком, скоріш за все, виготовили із нестиглих, гнилих, вражених цвіллю плодів, позбавлених кольору. Смак такого пліснявого гнилого перцю буде достатньо гострим, але він може бути уражений афлотоксинами, що здатні спричинити проблеми зі здоров'ям. Отже, тепер Яна спробує цю спецію. Куштуй зовсім невелику дрібку. Він дуже пекучий. Очень-очень острий. Експерти рекомендують обирати безпечні прянощі, що проходять ретельний вхідний контроль сировини та її очищення. А ще вважається, що чистих прянощів достатньо дрібки, аби додати смаку. А неякісної може упаковки бути замало. Ми закінчили фарширувати курицю. Можемо приправляти. Обязательно сейчас будем перчить. Сейчас мы зашьем курочку. Итак, курсы кройки и шитья были? Честно, были. Нам нужна иголка с ниткой. Нитка желательно хэбэшная, толстая. Есть такая. Кулинарная есть. Да. Дам. И мы зашиваем, да, вот такими вот стежочками курочку. Иголку берем побольше для удобства, собственно говоря. Она не должна быть маленькая. Угу. Чтобы никакого, вот ни единого зернышка благополучия из нашей курочки, из нашей жизни, из нашего дома не выпало, не рассыпалось. Я подготовлю подсолнечное масло и соевый соус. Мы смажем курочку ей. Все. Боже, Надя. Зашила усе благополучие. Теперь мы смазываем курочку соевым соусом. Вот так вот смазываем. Нам нужно подсолнечное масло, Надюша. И что сделать? И точно так же смазать курочку подсолнечным маслом. Зроблю. Та-дам! Руть, вот так вот, да-да-да, с душой. И нужно добавить магические слова, коль мы уже прям ручками касаемся курочку, да? Хорошо есть. Добре їсти. Хорошо спати. Добре спати. Хорошо курочку з медом фарширувати. Добре курку з медом фарширувати. Это я тебе намекаю на наш магический ингредиент. Что было только что у нас в магическом заклинании? Ингредиент, который мы еще не использовали. С медом! Так! А я коли повторюю за тобой, я ж не меркую, я просто... Ще й мед додамо? Да! Теперь мы берем перчик. Надюша. Так, будь ласка. Захищаємо благополуччя. І от ми додали наш магічний інгредієнт для того, щоб у нас такий медовий був год. Угу. Сладенький. Для кулінарного використання мед дає отличну корочку. Слухай, ну зараз дивовижно, це справді, так подивишся, це ж курка.
Ставон еще курицы. Еще скольки? А да. Что мы отправляем, будем запекать ее? 180 градусов, 30-35 минут. Полетела курочка в духовочку. Давай. 180. Мы приступаем к второй части. Итак, у нас осталась грудинка с первой курицы, которую мы должны обжарить на растительном масле. Надюш, включаем печку. Давай. Смажете до готовности будем? Будем жарить до корочки, для того, чтобы мы просто убрали лишнюю влагу. Надюша, мне нужна помощь опять. Тесто нужно раскатать. Да, бездрожжевое готовое тесто, да. Пресное тесто. Скалка есть, сковородочка наша греется. По форме тесто напоминает нам форму досточки. Нам нужны полоски из теста, ширина которых будет 2 сантиметра, а длина 70 сантиметров. Я це можу. Бачите? Все, все, огонь. Начую, начую ваши хоплочки. Надюш, внимание, у меня раскаленная сковородка. Шкварчит наша курочка. Я готовлю сухие салфетки для того, чтобы нам промокнуть жир, ненужный с нашей курочки по приготовлению. Ем. Вот такие. Обжариваем курочку со всех сторон до румяной корочки. Во время приготовления курицы вы можете добавить специи по вкусу. Надюш, я тебе даю две косточки, которые, в общем-то, нетрудно дома найти, вычистить, проварить, сделать их чистенькими. И у нас ноги остались где? В духовке? Твоя задача – из полосок теста намотать на косточку ножку. Якась тощая в тебе девочка вышла, такая, знаешь? Якая я такая курка. Так, и загортаю цю ногу. Я так розумію, що ці ноги потрібні лише для того, щоб вона схожа була. Для красоти, конечно. Итак, дальше. Мы берем нашу курочку, как я обещала, кладем ее на полотенечко. Промакиваем курицу салфеткой. Та-дам! Красота. Теперь наше тесто, когда мы промокнули жир лишний, будет нормально ложиться на курочку, не будет отваливаться, не будет размокать. Мы берем тесто и обматываем. Вы видите, как у нас все хорошо вообще, да? Да. Запитаннячко, да. Яким чином ми будемо прикріплювати оці ноги до цієї курки? У нас есть простой, но не менее эффективный инструмент. У нас есть зубочистки для этого, для того, чтобы прикрепить наши ножки к нашей курочке. Та-дам! Да? Вот такая вот у нас получилась практически курица. Даю тобі форму. Итак, мы берем ноги. Благодарствую. Да, вторая зубочистка есть? Давай. Мы берем яйцо. Будемо змащувати яйцем, правильно? А я буду тим часом змащувати. Ми одночасно. А лишнее нам не нужно. Поэтому мы его отламываем. Курочку мы смазали для того, чтобы у нас получилась румяная корочка. Яйцо. Веточка тимьяна и розмарина у нас используется для аромата. Итак, курочку нашу мы отправляем в вторую духовочку на 30 минут. Вот. Итак, курочки у нас готовы. Дістаємо. Надя, что-то нужно тебе, да, прихваточки. Давай. Одна и друга. Та-та-та-там, та-там. Та-та-та-там, та-там. Яка краса! Ви лише подивіться на це. Неймовірно, одразу так і не впізнаєш, яка тут... Слухай, яка м'ясна, яка рисова. А? Дивовижно. Да? Була одна, стала дві. І тобі спасибі, Надюш. Зараз я нагадаю рецепт і будемо куштувати. Для приготування двох курчат вам знадобиться курка, рис, яйце, мед, соєвий соус, курага, чорнослив, родзинки, волоські горіхи, борошно, готове бездріжджове тісто, часник, сіль, перечилі, олія, прянощі за смаком. Щоб приготувати дві курки з однієї, потрібно помити курку, відділити шкіру від м'яса, відварити рис, замочені у воді сухофрукти подрібнити, змішати рис з сухофруктами, зшити шкірку курки з начинкою, змастити курку олією, соєвим соусом і медом, додати приправи, поставити страву в духовку на 30 хвилин за температури 180 градусів. Для другої страви обсмажити тушку до скоринки, розкачати тісто, завтовшки 2 мм. Зробити смужки з тіста, одягнути курку в тісто, прикріпити ніжки до курки, поставити в духовку на 30 хвилин. І ось вона, магія на кухні! Це вже майже святкове застілля, ти що? Красиво, да? А зараз маємо скуштувати, наскільки смачною вийшла курка, чи дві курки, чи як це правильно сказати. Ти от цієї відрізаєш трішки, а я від цієї. Слухайте, це виходить, що ми з однієї курки зробили і м'ясну страву, бачите, і гарнір. Я б сказала це
Багатий смак, справді. Неймовірно. Курочка сочна, дуже вкусна. Ми тобі дуже вдячні за те, що ти сьогодні зробила. І це має бути обов'язково на святковому столі. Браво! Козерог. Игрушечные хлопушки и гирлянды в этом году основные украшения для новогодней елки для козерогов. Так как представителям данного знака нужно преодолевать преграды и упорно трудиться для достижения богатства, именно хлопушки и светящиеся гирлянды помогут отогнать от козерогов трудности, которые мешают им в улучшении финансового благополучия. Благодаря чему вы сможете быстро продвинуться по карьерной лестнице, что в свою очередь поможет увеличить вам материальное благо. Астропрогноз для козерогов. На этой неделе перед вами откроются новые возможности и перспективы. Будут поступать выгодные предложения. Но прежде чем согласиться на них, проанализируйте ситуацию. Взвесьте все за и против. Иначе вы рискуете прогадать и остаться ни с чем. Близнецы. Щедрым близнецам, которые готовы отдать последнюю рубаху, нужно более рационально использовать деньги. Поэтому поставьте под елку фигурки Деда Мороза и Снегурочки. Так как они олицетворяют стихию холода, они смогут заморозить вашу тягу к неоправданным растратам и будут стоять на страже вашего финансового благополучия. Астропрогноз для близнецов. Если вы еще не нашли свою вторую половинку, то на этой неделе у вас есть все шансы встретить человека, которого вы искали. Для того, чтобы не отпугнуть его, вам нужно, конечно же, быть более уверенным в себе. У вас низкая самооценка. И звезды говорят, что безосновательно. Природа одарила вас привлекательной внешностью и добрым нравом. Спокойнее относитесь ко всему, что происходит вокруг вас, в вашей жизни. Скорпион. Скорпионам нужно быть более рассудительными и уметь располагать своим временем. Для этого повесьте на елку игрушку в виде часов, желательно на видное место. Часы помогут вам контролировать свое время и не тратить его на ненужные дела, благодаря чему вы сможете привлечь к себе финансовый успех. Если же вы не найдете в магазинах такой игрушки, украсьте настенные часы дождиком или снежинками. Именно они для вас являются атрибутами Нового года, которые несут силу обновления, поиска нового пути. Астропрогноз для скорпионов. Для того, чтобы отдохнуть на выходных, проведите свободное время так, как хотелось бы именно вам. Отбросьте все обязательства и позвольте себе наслаждаться жизнью. Благодаря этому на следующей неделе вы будете полны сил и энергии. Упродовж новорічних свят ви і ваша дитина перебуваєте у великій небезпеці. Через те, що діти бавляться біля ялинки, вони можуть перекинути її на себе і травмуватися. А неякісні новорічні гірлянди стають основною причиною виникнення пожеж в оселях. Ось такі історії, ну може не такі страшні, але відбуваються майже у кожній родині, яка прикрашає гірляндами усю квартиру і ялинку у тому числі. Це іноді буває доволі небезпечно. Коли я був такий, як Емочка, десь років 5, у нас вдома стояла огромна ёлка, с большой гирляндой. Одна вот лампочка на этой гирлянде, она мигала. И я вот эту лампочку просто взялся руками, хотел потрогать, ну, красивая. И меня током ударило так, что на самом деле у меня до сих пор шрамы остались на 4 пальцах. У меня здесь ток вошел, здесь ток вышел. Я свои косточки видел на просвет, и я с тех пор безумно боюсь гирлянд. Емочка, поки вона була маленька, вона якось не особо так увагу до них якусь проявляла. Але тепер вона ж принцеса, всі вони феї, і вона просить, щоб ми весь дім гирляндами ось цими прикрасили, щоб це був наче замок. А я ж хвилююсь, кажу, які гирлянди. Я ж не змогу домой зайти. Ми хвилюємося. Ну і їй хочеться, і я їй об'ясню, і мені страшно, і хочеться якийсь компроміс знайти. Коли Олена та Антон звернулися до мене по допомогу, щоб вирішити цю проблему, я одразу знайшла людину, яка може створити своїми руками будь-що. І сьогодні ми будемо створювати безпечні прикраси для Нового року, але мене бентежить одне. Звідки взявся присяжнюк? Действительно, ведь не только током может ударить гирлянда, но еще и елка на ребенка упасть может. А мы ставим большую елку. Антон рассказывал то, что его ударило током. А я вспоминаю свою детскую историю. У нас была большая такая сосна. Я подошел поправить елочную игрушку. А ты помнишь тогда, лет 10-20 назад, эти елочные игрушки были на вес золота. Я поправляю шарик.
И оно так... На тебе? На меня. О! И все шарики. Я порезался. Я был весь в этих елочных игрушках. Ну и расстроил же родителей, потому что разбились те шарики, которые были на вес золота. Поэтому это очень серьезная проблема. И я действительно боюсь за детей. Ваня-то уже взрослый. А Маша подошла, поправила шарик, и елка на нее упала. Есть пропозиция відмінити Новый рік? Мы не будем отменять Новый год. Мы хотим гирлянды. Молодец! Хочу настоящие гирлянды. Самую настоящую гирлянду, которая может светиться прям. Дякую, очень хочется Маргарита. Украсить свою комнату. Що б там не казали батьки, а діти кажуть по-іншому. Вони хочуть прикрашати квартиру, ялинку, а батьки хочуть, щоб було безпечно. Я пропоную зробити ялинку власними руками, яка буде світитися, але не скажу, як саме, це буде сюрприз. Але вона буде надзвичайна, ні в кого такої не буде. Тобто ваш новорічний дизайн буде унікальним. І воно буде безпечним, це свято. Навіть ялинку можна буде поставити біля ліжка. Згодна. Зараз ми, я так розумію, поєднуємо. Це буде і гірлянда, угу. І ялинка. Все безпечне, як люблять батьки. Але чи сподобається це дітям? Ти ж бачиш, як вони налаштовані. Слухайте, діти, а ви вірите, що тетя Оля зможе зробити власну руч і показати вам, як це робити, ялинку і гірлянду, і що вона буде не гірша, ніж та, яку мама не хоче вішати на ялинку? Тетя Оля, ви, звісно, мастериця. Угу. Починаєш правильно. Мастер на всі руки, але гірлянду з своїми руками? Ялинку навіть, Ваня, ялиночку ти можеш собі уявити? Я не вірю. Как можно создать гирлянду своими руками? Можно ее только купить. Маргарита, девчина с досвидом, как мы видим. Тетя Оля, а я в тебя верю. Дякую. Отже, почнемо. Спочатку нам потрібен буде аркуш паперу. Також ми будемо використовувати ножиці, проволоку, пензлик, скотч, харчова плівка, клей ПВА, лак і секретний інгредієнт. Про нього розповім трошки пізніше. Секретний інгредієнт. Я теж не вірю. Так, беремо. Ватман ідеально підходить нам по своїй товщині. Як це буде світитися? Це ж буде без бумаги. Це буде тільки основа, каркас. Дивись далі. Діти, поки що можете потренуватися, там розмальовка є. Насолоджуйтеся життям. У будь-який момент нам може знадобитися ваша допомога, а поки відпочивайте. Надюш, а поки що мені потрібна твоя допомога. Скотч. Я залюбки. Треба зафіксувати. Какая прикольная шапочка. Так, можна зробити ось так. Да? І Ельф. Тепер я тікаю. Ти що, здаєшся? Ні. Тепер, для того, щоб конус у нас був ідеально рівний, ми відрізаємо цей куточок. А, тобто це все ж таки ми ялинку робимо. Так. Це основа, каркас для ялинки. Паперова ялинка. Розмір аркуша, звісно, напряму впливає до розміру йолки. Можна зробити маленькі ялиночки і розкласти, наприклад, біля вікна. Тепер ми беремо харчову плівку, щоб наша ялинка засяяла. Бачите, як відбивається світло на плівці? Мені здається. Ти жартуєш? Чому? Запікати не будемо. А за чому так відкладувати? Трошки пізніше ми будемо використовувати клей для того, щоб нитки, а з них буде складатися наша ялинка, не прилипли до нашого каркасу паперового. Нам потрібна ось ця плівочка. Можна замінити папір на шматочок пластику, якщо він є. А, тоді плівкою можна не обгортати, угу. Ясно. Основа є. Ну, ялинка може бути, звісно, будь-якого кольору. Може бути кольору під ваш інтер'єр. Зараз новорічні інтер'єри дуже різноманітні, навіть фіолетові якісь, рожеві, будь-які. Але, звичайно, зелена або біла ялинка, вона найприйнятніша. Тому будемо робити класичну ялинку зелену. Які нитки треба брати? Обов'язково натуральні. Синтетичні нитки дуже погано тримають форму, коли ми будемо мастити їх клеєм ПВА. Бавовняні нитки ідеально нам підходять. Починати ми можемо з будь-якого місця і будемо ось так хаотично. Діточки, а ви, може, зголодніли? Там є чим підкріпитися? Куштуйте, на вас чекає смачне частування. Може, хоч трохи подобрішаєте? Готові молочні каші з зерновими наповнювачами, наприклад, з пшеницею, гречкою або рисом, можуть виручати заклопотану матір щодня.
Тож мама може наготувати дитину повноцінним прийомом їжі, не лишаючи свої звичні справи. Я можу допомогти? Давай я буду крутити, а ти будеш намотувати. Гірлянду ми коли будемо робити? Спочатку ми робимо ялинку, але потім зробимо і гірлянду. На ялинку? Це не похоже. А скільки? Скільки треба? Поки білого видно не стане. Где-то 50 кілометрів. Щільно намотавши нитку, ми отримаємо ось такий от каркас. І що далі з цим робити? Схоже на ялинку. Дякую. Бачиш, поїла і подобрішала. Ти мені вже подобаєшся. Тепер беремо клей і рясно так нам потрібно змочити нитки. Клей буде висихати десь приблизно добу. Потім він затвердішає і буде прозорим. Потім ми можемо наш каркас паперу забрати, а нитки все ж залишаться точно по формі. Точно! Угу. Це моя мама колись таку садочку робила. Таке коло, а потім пробивала, повітряна кулька була. Так. Це щось схоже, так? Так, так. Ж ми таку люстру робили. Кульку так, обматували, так, цікаво. Цей каркас я приготувала заздалегідь. Клей вже висох, але це ж ще не все. Ми будемо за допомогою білої нитки робити гірлянду. Допомогти? А давай, будемо удвох це робити. Можемо вирішувати самостійно, яка щільність повинна бути. Можемо зробити тоненьку нитку, можемо зробити дуже-дуже багато ниточок також білих, нібито снігом притрушена. І тепер наш секретний інгредієнт. Ми беремо лак на водяній основі і змішуємо його з люмінофором. Що це? Це сухий такий порошок, який світиться у темряві. А його складно десь придбати, де його взяти? Його можна придбати в інтернет-магазині. Його можна придбати також в магазинах для рукоділля. Пам'ятаєш, Наді, ми з тобою робили кулон, який світиться у темряві? Ось це воно. А вона тільки в темряві буде світитися із-за цього порошку? Так. Ага. Для того, щоб все вийшло, нам потрібно з'єднати люмінофор і лак в пропорції 1:3. Тобто, 3 частини лаку і 1 частина люмінофору. А дорого вони коштують ці? Маленька баночка коштує 15 гривень, тобто це дуже доступно. І тепер нам потрібно намастити саме білу нитку. Є маленький секретик щодо люмінофору. В нього є така негативна якість, коли він висихає, нитки набувають такий білий наліт. Тому краще використовувати саме на білих нитках, щоб цей наліт не було видно. Також цій ялинці треба висохнути. Ми поки що перейдемо безпосередньо до гірлянди. І як ми будемо робити її? Ми будемо робити ось такі зірочки. Для цього з алюмінієвого дроту ми робимо також каркас. Відрізаємо десь сантиметрів 30 і починаємо формувати. Так, я теж буду формувати. Ні, проводів не бачу, все, поки все. Все нормально, можна. Що це за хвильку ти робиш? Треба зробити поки що ось такі 5 хвильок і потім викласти їх як зірочку. І потім це якось зачепити тут? Так, робимо такий вузлик з дроту. Це ми закриємо нитками, тобто за це не хвилюємось. Обирай колір – зелений або красний. Зелений, а ти червоний. Починаємо з місця, де в нас є вузлик, і обплітаємо навколо. Нам потрібно закрити цей дріт, щоб його зовсім не було видно. Але принцип зберігаємо той самий, що і з ялинкою. Нам потрібно намотати нитки і потім їх пофарбувати. Слухай, а звідки взагалі в тебе така ідея? Ти знаєш, мені здається, що безпека – це те питання, яке взагалі постійно хвилює батьків. І Ванька, коли був маленький, він також виявляв дуже велику увагу і велику цікавість до ялинки. Він кожні декілька днів перед Новим роком підіймав гілочки. Ну що, є подарунки? Ще немає. Є подарунки? Ще немає. Тобто він торкався ялинки декілька разів за день точно. Він вважав, що він настільки гарно себе вів увесь рік, що Дід Мороз може трошки раніше принесе йому щось. І, звісно, мені було дуже лячно, що ця ялинка може впасти на нього, ці гірлянди можуть загорітися, тому що ми прикрашали ще внизу ватою. Так, це було дуже небезпечно в поєднанні з гірляндами. У нас як в музеї. Ми підходимо к ёлке, я вот так емочку держу перед собою. Смотреть можна, підходити, трогати, звісно, не можна. І ми вот это як на експонат прийшли, постояли на ёлку, посмотрели, порадувалися і відходимо від них. А тільки коли тата засинає, мама з емою. Ну, а я до сих пор не представляю, як вона буде світитися. Я теж!
Так. Закінчуємо ми також вузликом і відрізаємо зайве. Какая так. красивая звездочка. У нас Маша на звездочке говорит Зюзя. Зюзя. У тебя очень красивая Зюзя. Зеленая Зюзя и червоная. Так, продовжуємо так намотувати, але вже всередині нашого каркасу. А як плануєте святкувати цього року? 31 число ми обов'язково приїжджаємо до моїх батьків, і там у нас дуже велика родина. І ми всі разом, ми навіть не поміщаємось всі за цим столом. Ялинка, дуже багато людей, дітей, і, а вже ж за ними не услідкуєш. І ця ялинка, і вони всі до тих іграшок, а як бабуся, вона ще цукерки на них же повішає, на ту ялинку. Вони всі зривають ті цукерки. Ось такий дурдом. Але я в захваті, я так люблю цей дурдом. Антон, а ти ще знаєш, що ти побоїшся гірлянд? Мене садять далі всього. От стоїть йолка, потім отак стол, і саме крайнє місце, на самому удаленні. А вы як? Ну, у меня главная традиция – это то, что я всегда праздную его дома. Поэтому все, кто хочет меня видеть на Новый год, приходят ко мне. И обычно это такое серьезное мероприятие, когда где-то ко 2 января ты думаешь уже, господи, а может уже скоро Пасха? И за допомогою клею пистолетом мы можем також зробити контур. Контур зірочки буде в нас дуже чіткий. На білі нитки на зірочках також потрібно нанести наш лак з люмінофором. Тобто робимо все те ж саме, що робили з ялинкою. Десь добу воно все висихати буде, і потім можна вже вимикати світло. Ці елементи ми можемо причепити до однієї нитки і отримаємо ось таку гірлянду. Клас! І також всі ці елементи ми можемо повісити на ялиночку. Я, звісно, не буду вас змушувати чекати ще добу, і зараз покажу вам ялинку. Яка гарна! Вона всередині прозора, тобто вона така воздушна. Можливо, робити їх маленькими, великими, тобто це вже на ваш розсуд. І мені здається, треба протестувати. Найвідповідальніший момент. Зараз вимикаємо світло і дивимося, чи справді ця ялинка і гірлянди світяться. Ну як вам? Світиться! Світиться! Олю, я тебе вітаю. Ялинка і гірлянда світяться. Дітлахам дуже подобається. А ви, шановні телеглядачі, тепер також знаєте, як зробити власноруч прикрасу для нового року, яка не тільки гарно сяє, але й буде безпечною. Весы. Представителям данного знака зодиака нужно украшать елку шишками. Благодаря тому, что шишки пропитаны жизненной энергией деревьев, они помогут весам аккумулировать все свои силы на достижение профессионального роста, ввиду чего весы притянут к себе финансовое благополучие. Астропрогноз для весов. Посвятите эту неделю встрече со старыми друзьями, которых давно не видели. Общение с ними поможет вам восстановить свои силы, благодаря чему вы наконец-то сможете закончить дела, которые не могли довести до конца. Водолей. Для того, чтобы ваш умственный труд в наступающем году принес плоды и ваше финансовое благополучие улучшилось, купите новую верхушку для вашей елки. Именно верхушка поможет вам сбросить оковы прошлогодних неудач и уверенно воплощать в жизнь все задуманное, так как данное украшение имеет прямую связь с космической энергией, которая, в свою очередь, поможет вам в достижении личных финансовых целей. Астропрогноз для водолеев. Не летайте в облаках, сосредоточьтесь на работе. Будьте предельно внимательны и собраны. От уровня выполнения ваших обязанностей зависит ваша репутация перед лицом вашего руководства. Будьте настойчивы. Расслабиться сможете дома, в семейном кругу. Минулого нового року мої друзі принесли мені спробувати 2 роли. І говорять мені, а вгадай, що це? Спершу я подумала, що це якісь звичайні суші. Але виявилося, що ні. Там були заховані всім нам знайомі салати. І я вирішила здивувати всіх. І на Новий рік зробила ці роли. Та виклала з них святкову піраміду. По-перше, це надзвичайно гарно. А по-друге, то дуже смачно. Тому я поділюся сьогодні цим секретом з вами. Сьогодні ми будемо робити салат мімозу та салат шубу. І почнемо ми з мімози. Для того, щоб приготувати мімозу з сиром, вам знадобиться 200-250 грамів сиру моцарелла, 2 варених яйця, 1 варена морква,
половина банки консервованого тунця, один свіжий огірок та половина болгарського червоного перцю, а також зелена цибуля та 100 грамів домашнього майонезу. А розпочнемо з сиру для ролів. Для цього салату вам знадобиться тверда моцарелла. Відправляємо його у мікрохвильовку. Ми маємо отримати таку собі м'яку консистенцію, як тісто. А поки наш сир плавиться, обгорнемо килимок харчовою плівкою. Ось таке сирне тісто в мене вийшло. Дивіться, яке воно м'якесеньке. І ви зараз легко зможете з ним працювати. Розкатуємо сир, як звичайне тісто на дошці, за допомогою скалки. Швидко, легко і нічого складного у цьому немає. Робимо тонкий пласт. Тепер нам треба перенести моцареллу на килимок. Моцарелла – це еластичний сир, і у нас все вийде легко і швидко. Можемо почати формувати салат. В такий рол ми можемо завернути не тільки салат мімозу, а й будь-який улюблений майонезний салат. Перший шар – це в нас буде яйце. Тремо два яйця на дрібній терці. Натираємо. Треба розрівняти. До самого краю не кладіть, будь ласка, ваш салат. Пам'ятайте, що вам треба буде звернути рол. Для цього залишайте десь 1,5 сантиметра, щоб вам було все вдобнесенько звернути. Злегка поливаємо домашнім майонезом. Розрівнюємо все. Наступний шар – морква. Моркву на дрібну терку я натираю. На 250 грамів сира десь одна відварна морква. Розрівнюємо. Не переборщіть з морквою, щоб вона у вас не домінувала у цьому салаті. Тут головне, що у нас? Риба. Є. Розрівняли. Тепер я наріжу огірок тонесенькими смужками. Якщо ви колись робили суші, то це плюс-мінус дуже схоже. Є. Та перець. Половинка червоного болгарського перцю, щоб додати кольору. Тонесенькі такі смужечки є. І мені ще знадобиться зелена цибулька. Однієї вистачить. Тепер можемо викладати рибу. Якщо ви візьмете маленьку банку консервованого тунця, вам цього вистачить. Акуратнесенько так викладаємо. Викладаємо смужки огірка. Так, я додала червоного. І ще ось таку пір'їнку зеленої цибульки. І ми вже можемо починати загортати наш рол разом з килимком. Наш рол повинен бути прямокутної форми. Підтягаємо і формуємо ось такий собі прямокутний рол. Усе зайве акуратнесенько відрізаємо ножем. На цьому етапі ми маємо відправити наш рол у холодильник десь на 15 хвилин, щоб він набув остаточної форми. А тепер будемо готувати наш другий салат. І це буде оселедець під шубою у формі рола. Для цього салату нам знадобиться 0,5 літра бурякового пюре, 15-20 грам желатину, 2 штуки вареної моркви, 2 варені картоплі, 1 оселедець та 100 грамів домашнього майонезу. Бурякове пюре треба змішати з желатином. У мене вже є попередньо замочений желатин. Я відправляю туди десь 2 столових ложки бурякового пюре, щоб прогріти желатин. Так. Желатин вже у мене розчинився. Перед тим, як я буду вводити нашу желатинову масу в наше пюре, я додам трішки пюре в оцей желатиновий сік. Бо бурякове пюре холодне, желатин теплий і воно може зразу взятися грудочками. Тому пару ложечок додали в желатин, потім желатин додаємо в пюре. Легко перемішати всі необхідні інгредієнти для вашого салату ми зможемо завдяки нашій кухонній машині. Вона впорається без зусиль з нашого боку. І на повільній швидкості я починаю вводити желатин. Є, наша маса вже перемішана. У мене є деко. Обгорнули харчовою плівкою і виливаємо наше буряково-желатинове пюре на деко. Розрівняємо ложечкою. Відправляємо нашу масу застигати десь на 15 хвилин до холодильнику. А поки застигає наш буряковий сік, ми можемо нарізати і змішати основні інгредієнти для нашого салату. Варену картоплю та оселедець. І нарізати моркву. Нам знадобиться 2 варені картоплі.
Є. Тепер нарізаємо оселедець. Дрібнесенько, швидесенько. Тепер я додаю домашній майонез. Ви бачите, вам не треба шарами це все перекладати, морочити голову собі і людям. Все натерли, нарізали, додали майонезу, перемішали. Так, є. Хай наша картопля пообіймається з оселедцем. А я поки що зроблю слайси моркви. Варену моркву я вже нарізала слайсами. І я думаю, ми вже можемо йти і подивитися, чи застиг наш буряк. Минуло 15 хвилин. Добре застиг. Я перекладаю лист з деко на коврик. Тепер нам знадобляться слайси моркви, щоб коли ми будемо скручувати наш рол, буряковий шар не розірвався. І моркву ми викладаємо десь сантиметр-півтора від краю, бо пам'ятаєте, вам треба буде загорнути рол. Ми вже виклали моркву. І зараз викладаємо наш салат. Формуємо трубочку з картоплі та оселедцю. Тепер нам залишається тільки загорнути рол. Теж робимо такий собі прямокутник. Усе, що у нас тут зайве, відрізаємо. Робимо гарнюсінький рол. Підрівняли. І нам треба відправити рол в холодильник застигати десь на 10-15 хвилин. Ось така краса в мене вийшла. Щоб це все не липло до нашого ножа, намочуємо у воді ніж і ріжемо роли. Ой, яка краса! 1, 2, 3, 4, 5. Ось так я виклала все на тарілку. Трішки імбиря, лимон. Все дуже просто, швидко. Поливаємо соусом унагі. Цей соус додасть нам солодкого присмаку. І хочу присипати кунжутом. Гарнесенькі суші! Це дуже-дуже смачно. Тож, бо всі готуємо салати за моїм рецептом і з Новим роком! Па-па! І все буде добре! Стрілец. Многим стрельцам в выборе новогодних украшений нужно обратить внимание на игрушки с изображением представителей животного мира. Именно такие фигурки животных помогут разбудить в вас инстинкт охотника, которого вам не хватало для достижения поставленных целей. А чтобы привлечь в свою жизнь финансовое благополучие, украшайте свою елку такими игрушками красного, оранжевого и золотистого цветов. Данные цвета наполняют вас энергией для достижения финансового благополучия на рабочем поприще. Астропрогноз для стрельцов. На этой неделе будьте очень осторожны в общении с малознакомыми людьми, так как вы можете стать жертвой чьего-то злого умысла, как на работе, так и в личной жизни. Для того, чтобы не стать марионеткой в чужих руках, воздержитесь от походов на мероприятия с большим скоплением малоизвестных вам людей. Лучше проведите это время с большей пользой и завершите дела по дому, которые давно не могли закончить. Девы, для того, чтобы не привлечь в жизнь неудачи прошлого года, не используйте старые гирлянды из прошлых лет. Купите новые. Благодаря этому вы защитите себя от ошибок, которые сделали в прошлом году. А для привлечения финансового успеха украшайте елку собственноручно сделанными фетровыми ботиночками или самодельными игрушками. Фетр – это шерсть, которая издревле считается символом финансового достатка. Сделанные из этого дорогого материала игрушки привлекут к вам деньги, а его защитные свойства помогут уберечь вас от необдуманных растрат. Астропрогноз для дев. На этой неделе возможны конфликты с близкими. Так как ваше настроение будет меняться по 10 раз на день, для того, чтобы избежать проблем в семье, обуздайте свой нрав и относитесь более лояльно к людям. Они это оценят. Рыбы. Романтичным рыбам, чтобы достичь успеха и финансового благополучия, необходимо украшать елку гибкими украшениями. Ими могут быть серпантин, дождик, которые отображают гибкость. Они помогут вам выпутаться из любых жизненных трудностей. Астропрогноз для рыб. Не принимайте важных решений, не ссорьтесь и относитесь ко всему спокойно. Этого вам не занимать. На этой неделе вы сможете отдохнуть и набраться сил. Высыпайтесь и правильно питайтесь. Продовжує роботу телевізійна агенція «Знайомств». Все буде добре. Сьогодні у нас унікальна ситуація. Подивіться, хто прийшов.
прийшов Катя Колесник, моя подруга, актриса, і вона сьогодні мені допомагатиме. Привіт, моя дорога. Здравствуй, Надюша. Ти знаєш, як у нас все відбувається. Один холостяк, який дуже скоро тут з'явиться, 5 дівчат, які дуже хочуть з ним познайомитися, а можливо і закохати в себе. Вполне можливо. І в мене зазвичай є помічник, це чоловік. Все вірно. А сьогодні це Катя, тому що вона дуже добре знає нашого холостяка. Ви, можливо, вже здогадуєтеся, хто це, але перш ніж він тут з'явиться, я пропоную трохи більше дізнатися про дівчат. Тільки ви їх побачите зараз. Мене звуть Інна, мені 29 років, а я працюю в сфері оптових продаж. Я зараз одна, тому що чоловіки, які мене зараз окружають, ні в одному з них я не бачу майбутнього мужа і отця моїх дітей. А просто так тратити час мені не цікаво. Мене заінтересував холостяк, тому що я побачила в ньому того серйозного чоловіка, який мог би зі мною побудувати стосунки. Він дорослий, що мені імпонує. Є один маленький плюс, він по гороскопу стрілець, тому він мені підходить. Здравствуйте, меня зовут Оксана, мне 32 года, я работаю переводчиком. У меня были длительные отношения, я была замужем 1,5 года, деток у нас не было. Я сейчас одна, потому что те мужчины, которые за мной ухаживают, они не дают мне то ощущение счастья, этих крыльев за спиной, комфорта и уюта, которые я ищу для себя. И я пришла на программу, потому что увидела фотографию холостяка, в отличие от моего окружения, на тот мужчина, который может мне подойти. Он кажется счастливым человеком, разносторонней личностью, которая может открыть во мне новые грани. Меня зовут Карина, мне 26 лет. Полтенсом я занимаюсь 3 года. Есть 2 клуба, в которых я танцую. И этим я зарабатываю себе денежку на жизнь. Я одна, потому что очень переборчивая. Меня как-то должно изнутри зацепить. Я пришла к вам в программу, потому что увидела фотографию холостяка. Он мне как мужчина очень понравился, очень привлекательный. Также я надеюсь, что он и изнутри такой же привлекательный и хороший. Меня зовут Тарасова Анна. Мне 25 лет. По образованию я агроном, но работаю моделью. На данный момент я не в отношениях только потому, что я слишком много путешествую по работе. Я уезжаю на контракты на 2-3 месяца, и это не дает возможности построить здоровые отношения. Но сейчас я остановилась и считаю, что вполне созрела для хороших длительных отношений. Я пришла на проект, потому что считаю, что мужчины, которые участвуют в подобных программах, ставят себе в задачу познакомиться с девушкой, построить с ней долгосрочные отношения. Меня зовут Кристина, мне 28 лет, я актриса. А я сейчас одна, потому что ищу ответственного мужчину, с которым бы хотела создать семью и родить ребенка. Ну, это основная моя цель, наверное, и не могу такого найти. Те мужчины, которые сейчас за мной ухаживают, не настроены столько же серьезно, сколько и я. Я пришла на проект, потому что мне нравится как актер, и хотелось бы с ним познакомиться. Ось, бачиш, які дівчата? Да, ну і взагалі, Надюша, я хочу сказати, що я дуже рада присутствовать на цій рубриці, тому що я сама знаю, наскільки складно знайти свою втору половинку. На щастя, да. Ти вже зробила? Вже знайшла, да, але це дійсно було не дуже легко. Холостяк, це мій хороший друг. Мені би дуже хотілося йому допомогти сьогодні зустріти свою втору половинку. Сьогодні перед новорічний випуск, і дівчата не просто вдяглися на перше побачення, вони у казкових образах. Розумієш, так жінки можуть дізнатися, якими образами причарувати чоловіків на костюмованих вечірках. Холостяк теж сьогодні у образі. Зустрічаємо зірковий холостяк Олексій Тритенко! Бачите, таріда діда. Ось спеціальне місце. Слухай, я дуже вдячна, Олексій, тобі, що ти погодився. Це було обговорення, пам'ятаєте, відповіді на найцікавіші питання так. До зірок від наших глядачів. І тоді, можна сказати, ти просто попався, знаєш. Олексій, а скільки тобі років? Так, я так чувствую... Я не говорила, поэтому ты сейчас можешь назвать. Я так чувствую, Надя решила прорядить немножко количество участниц. Мне все еще 35. Ковбой, 35 років, двічі розлучений. Это правда, детка. У пошуках кохання.
ответ неправильный. Нет, правильно. Он просто сейчас шутит. На самом деле он действительно готов влюбиться. Он может зашучивать, может юморить. Ну, я просто знаю, какой он на самом деле. Я же знаю его не только в кадре, я знаю еще, какой он за кадром, поэтому... Саме тому я і запросила Катерину. Вона може допомогти Олексію зробити вибір, а я буду, як завжди, на боці дівчат допомагати їм розібратися, що це за холостяк сьогодні. А чому ти не знайшов кохання? Котре вже? Я просто вирішив, що воно должно... Под Анно я подразумеваю любовь. Оно должно встретиться случайно. Тобто це має бути доля? Абсолютно точно. І може на ваших очах, як свою долю, своє кохання сьогодні зустріне Олексій Тритенко. Я впевнена, що дівчата там чекають саме на це. Я нагадую тим, хто не бачив ще нашу агенцію, як це буде відбуватися. Ти будеш обирати серед 5 дівчат, не бачачи їх обличчя до останнього. Піднімаємо ширми у 4 етапи, і кожного разу ти маєш з однією дівчиною розстатися. Тобто, ох, тишка, то сказати, я... хто піде. Тобто я пройду весь этот ад встречаний в одну секунду, так? Точно. Да? І потім, коли залишиться одна дівчина, ти її запрошуєш на побачення, а вона... відмовляється. Як це буває у житті. Тобто, останнє слово за дівчиною, вона або погодиться, або ні. У нас зазвичай подарунок – це сертифікат на романтичне побачення, але перед новорічними святами це буде сертифікат на карнавальну вечірку. А ви вже вдягнені. Ну що, готові? Тоді починаємо. Відкриваємо перший етап. Зазвичай дівчата вдягаються таким чином у нашій агенції, не мов би вони збиралися на перше побачення і намагаються вразити чоловіка і розказати максимально про себе. Сьогодні ми попросили дівчат обрати казкових героїнь для того, щоб теж вразити чоловіка і максимально розповісти про себе. У дівчат буде ще змога ставити свої запитання Олексію, я потім зберу. Нагадую, вони у образах. Ах, тишка. Ну, я сейчас можно просто начну? Извини, Лёшечкин. Я уже вижу 5-ю участницу, я вижу кожаные лосины, и я знаю, что Лёшику нравится. Нет, это красиво, конечно. Лосины. Значит, номер 1 – это прекраснейший вариант на бабушкин день рождения. Я имею в виду костюм. Не ноги, ноги прекрасные, но... У-ля-ля. Ничего себе! Татушка! А вот только что номер 1, вы только что оставили себя в игре. Ну, я подумала о том, что даже на дне рождения у бабушки можно устроить легкий дебош. Поэтому, собственно говоря, я ей приподняла платье, продемонстрировала одну из своих татуировок. Это произвело на него впечатление. А тебе подобается татуирование? Как правило, татуировка говорит о том, что хозяйка ног может себе позволить быть свободной в очень такой откровенной. Так что номер 1 вы остаетесь. А что это за образ, за одягом, за взуття? Не знаю, это занавеска, она меня сбивает. Я не знаю. Номер 2. Клевый маникюр, все видно. Это педикюр. Видите, девушка, спокойно. Он мужчина, ему можно путать маникюр и педикюр. Мне кажется, что это индианка. Так, ты ж хитрюшка. Тоже показала татуировку, ты представляешь? Я не знаю. Давайте і далі. Таке зізнання, я не знаю, це теж дуже добре. Номер 3. Він розволновався просто. Это очень, по-моєму, серйозний какой-то чоловік. Он был прав, да, на самом деле серйозный человек, и он попал просто в точку. Вот только там сзади... Это ее плащ. Это ее плащ? Да, это не кто-то стоит сзади нее. Супер-женщина это, похоже, какая-то... Я теряюсь, потому что смотрю, потому что девчонки ногами тоже можно много сказать. Номер 4 давай. Это русалочка, очень красиво. Значит, какой может человек скрываться под номером 4? Какая жінка может так вдягнутись? Нет, ну это да, это очень смело. Я думаю, это какой-то очень откровенный человек. А такие долгие, высокие подборы. А, это говорит о выносливости. Вот так, еще остался номер 5. Это загадочная женщина-кошка. Тоже очень смелый, действительно, выбор костюма. А номер 5, почему вы не двигаетесь там? А это... А потому что это не настоящие ноги. Нет. Понял, тихо, не дави на меня, я понял. Загадково. В общем, у меня вопрос такой. Это точно все девушки, да? Так. Угу. И точно все они не по принуждению здесь. Они все очень волновались, когда готовились. Серьезно? Да. Ну, девчонки, это вы зря. Что там волноваться? А и не дарма, потому что зараз ты уже сделаешь первый выбор и скажешь, какой номер
має піти від нас? Я думаю, що, к сожалению, покинет номер два. Через те, що вона єдина не на підборах? Да, абсолютно верно. Это единственное, кто не взяла на себя труд выстоять на каблуках и... Вона за свій комфорт і за це поплатилася. Виходимо, номер два – це Інна. Здравствуйте, Инна. Здравствуйте, простите. Алексей. Ой, я уже вижу по лицу, он безумно жалеет. Да. Ничего страшного, я это переживу. Первое понеслось. Нет, нет, я считаю, что... Вам надо прислушиваться к своей интуиции. И я считаю, что вы сделали правильный выбор. Чему это? Вам Алексей, может быть, не очень понравился, пока он тут общался. Пока вы слышали, ой, да когда он уже закончит говорить? Я просто хочу вам сказать, что у меня, наверное, достаточно хорошая интуиция, поскольку я здесь вот стояла, и я чувствовала, что я буду первая. Может, просто вы не впевнена у себе людей? Нет, дело не в этом. Ну вот интуиция у меня развита. А что это за образ, выбачьте? Это «Чудо-женщина» с нового фильма, который недавно вышел. Она такая независимая, уверенная в себе, сильная. Ну, мне так кажется, что да. Вы очень привлекательны и красивы, это правда. И мне жаль, что так получилось. До свидания. Мужчины, они интуитивно выбирают женщин слабее себя. И сильные женщины их пугают. Это факт. Зараз поднимаемо ще ширму. Становится жарковато, девочки. Да. Якщо твоя обраниця захоче грати в кіно, не маючи таланту, зможеш організувати? Да, конечно, смогу. Я могу все. Дома у нього знімати кіно будуть тільки конечно. Так. Тим більше у мене вдома і так кіно знімається. А можливо, вже після невдач ти не хочеш, щоб твоя дівчина, дружина була зі світу кіно? Ой, ти знаєш, Надюш, це класика. Тут хочеш розсмішити Бога, розкажи йому о своїх планах. Я вже боюсь, що я нахохотався, Господь. Да, какой-то Петросян для Господа Бога, потому что я его все время веселю, но ему не смешно уже. Я не знаю, кстати, насчет актрис, но мне кажется, что все равно это должен быть человек творческой профессии. Не уверена, что прям конкретно из киноиндустрии. Не знаю. В принципе, это вообще не принципиально. Из киноиндустрии или вообще человек, имеющий отношение. Я имею в виду творческий просто. Ну да, имеющий... Это должен быть творческий человек. А мы сейчас проверим стосовно профессии. Ось одна из девчат, это факт, зізнається, что она полюбляет танцевать на пилоне. Як ти думаєш, яка? Ну, я так подозреваю. Скоріше всього, номер 5. І як ти до цього ставишся? Як і подавляюче більшість всіх мужчин, благосклонно. Ну, ти просто не можеш зараз приховати свої емоції, наскільки ти добре. Прям клас, знати би хто вона. Так, ну давай тоді зараз продовжимо. Номер 1. Я зрозумів, що не зовсім, звісно, бабушка. Бачишь, ты помылялся. Да, я вижу. Я думаю, что, конечно, номер один очень своенравный человек, хотя и вроде как чутка переживает, это видно. Номер 3, я думаю, человек спокойный по своему характеру. А что это за образ, как ты вважаешь? Я думаю, что это гвардейцы кардинала. А что там, была жінка? Ну, вообще... Мы, может быть, чего-то не знаем просто. У Леши свои фантазии. Да. Я думаю, номер 4. А, это Снежная королева. Ну, и яка це може бути жінка, яка обрала такий образ для себе? Я думаю, это образ жінки-мрійниці. Мне кажется, она может быть легкой на подъем. А це тобі подобається? Если честно, для меня это очень важно. Я думаю, под номером 5... Как правило, это двойная ситуация. Либо абсолютно раскрепощенный человек, либо наоборот человек с большим набором комплексов, но который хочет бороться, да, пытается бороться с этими комплексами. И еще раз повторюсь, прекрасный выбор костюма. Усе сказал, что мог на данный момент, и ты можешь робити выбор снова. Я думаю, что, к сожалению, нас покинет номер 3. Номер 3 открываем и знакомимся. Невероятно. Аня, а чему вы выбрали такой образ? Ну, он легкий, ненавязчивый. Оказалось, Алексей меня не понял и назвал гвардейцем кардинала. Да, меня просто сбивал этот шлейф. Ну, в красной шапочке он был? Ну, да. Слухай, у Евы приходит на побачення дівчина, червона шапочка, а чоловік дивиться на неї, вважає, що вона гвардія. Ну, я вам так скажу, що якщо дівчинка в цей момент буде сміятися і восприйме це як шутку, то це покорить Льошу. Да. Ну, правда. А ви пішли з ним на побачення?
Ну, я думаю, что я недостаточно услышала, вот, и что нужно узнать побольше человека. Ну, а думаю, да. Почему а на побач? Фу, я думала, уже відмовиться, слушайте. Ну, а чего нет? Нормально. Почему? Веселый, обаятельный, молодой. Спасибо большое. Дякуємо вас за побачення. Все, пішла і червона шапочка. Думаю, что ему не понравился мой костюм кардинала, как он его назвал. На самом деле, это костюм был красной шапочки. Вот, вот, достаточно симпатичный и милый. А ось запитання. Я живу в Одесі. Чи готовий ти переїхати в інше місто заради коханої? Чи будеш підтримувати стосунки на відстані? Стосунки на відстані можливі. Я вважаю, що любов – це те, що не вбиваємо, тому немає особої різниці. Давайте піднімаємо ще ширму. І це передостанній момент, коли ти обираєш небачуче обличчя. О, деякі речі дуже зараз добре видно. Це правда, так. Я можу сказати, що вибирати становиться все складніше і складніше. Ти диви перший номер. Взагалі, спочатку одна реакція, а зараз... Так, ну це красиво, це дійсно... Вона невеста. Так, ну все одно странний вибір плаття. Ну і все більше і більше питань викликає п'ятий номер. По-моему, просто пятый номер поняла, что этот козлик уже никуда не денется, он на базе, вот. Или наоборот, приняла решение, что не так уж он, собственно говоря, и нужен. То есть не для человека она одевается, а для себя так? Девушка, которая любит себя одевать, так для себя, я ничего не вижу в этом плохого. Прекрасно, если она хочет одеваться для себя, я только буду поддерживать это, потому что женщина... Что-то не верится. А таке враження, що якщо ти будеш відчувати, що вона занадто незалежна, як номер 5, тобі це просто не сподобається. Ти будеш їй говорити, що ці колготки не підходять до цих джинси. Ні, я скажу так, жінка, очевидно, вправі завжди вибирати, як їй одягатися, я не можу на це впливати. А номер 4? В очередний раз підтверджується моє предположення, що це дуже виважена натура і все-таки не така вже легка на підйом. Я думаю, все-таки це така дівчина під номером 4, да, скоріше консерватор. Я думаю, вона в першу чергу спросить: "Так, а куди ми їдемо? А по чому? Скільки це коштує? Да, а куди діваються гроші? Чому не под или там ще щось таке?" Роби свій вибір, що ти? Надя, я вже зробив свій вибір. І к сожалению, нас покинет номер 4. Христина, виходь до нас. Снігова королева? З холодного серця Ельза. Ельза. А, Ельза, да. Принцеса Ельза. Христина, а чому ви вирішили бути саме цією Ельзою з холодного серця? А ви знаєте, тому що я така емоційна, і от для того, щоб більше стриманості, холодності якоїсь привнести в свій образ, щоб чоловік мене мій, може, стримував. Тобто ви намагалися... Тоді ви невірний вибір зробили, тому що... Тут наоборот надо. Дві безконечності – це багато. Ну, ви прекрасні просто. І вам дуже йде цей образ. Да, спасибо. А что ж вы говорили, что я буду серьезная, и выгнали меня? Вы знаете, вы не слушаете, что я говорю. Потому что я такую чушь могу нести. Я выбор делаю чисто на эмоциональном уровне. Я куси человека. А это нормально. Это значит, что мы выбираем человека, с которым на эмоциональном уровне будет интересно. Я очень сожалею, что так получилось. И желаю вам встретить неписанного настоящего красавца. Не поддельного, как я. Пусть у вас все сложится в жизни прекрасно. Дякуємо вам. Спасибо вам большое. Спасибо. Но после того, как он меня не выбрал, я немного расстроилась. Бачите ситуацію, коли дівчина хотіла щось приховати, а не продемонструвати своїм образом. І це помилка, яку іноді дівчата допускають у нашій агенції. Мені здається, зараз образи дівчат кардинально протилежні. І так цікаво, що Олексій залишив саме їх. Ти зможеш зробити вибір. Ширмы зараз відкриються, и ты побачиш обох дівчат, и зробиш вибір. Обрати внимание, остались как раз все светлое во мне и все темное. Да точно. Відкриваємо ширми. Боже, які вони гарні. Очень приятно с вами теперь вот как-то визуализироваться, потому что я, наверное, волновался. Вот только сейчас я начал успокаиваться, потому что, знаете как, для меня очень важен контакт визуальный. Потому что когда ты смотришь на человека, а видишь только ноги, и ноги тебе подсознательно говорят, давай, иди, там уже достал. Вот. Ну, Катя не даст соврать. Я сейчас успокаиваюсь. Вот это правда, уже... успокаивается. Он говорит, меньше, видите, хоть и много, но меньше, видите. А может быть, есть еще какой-то вопрос от девушек? Я не могу гарантировать, что это запитание поставила ці дівчата. Запитання від однієї з дівчат, і судячи по сміху від цієї,
А ты готовый до третьего шлюпу, если стосунки будут серьезными? На самом деле я стал менее иронично относиться к такому процессу, как свадьба. Все раньше я считал, что это не проблема, жениться легко. Но потом, как оказалось, это ничего не значит. Самое главное – найти споридненное в душах. Ты маєш зараз зробити вибір, хто піде з цих двох дівчат. І тут вже дуже хочеться почути твої пояснення. К сожалению, нас покинет номер один. Не может быть. Здравствуйте, Алексей. Я безумно рада познакомиться с вами ближе. Спасибо вам за ваши комментарии. Спасибо вам, что вы пошли. Я надеюсь, может, и к бабушке схожу на день рождения в этом платье когда-нибудь. Еще пригодится. Нам же хочется расспросить, что это за образ у вас такой красивый. Мы предполагаем, что это мавка. Да, это так и есть. А чему вы выбрали самое такое вбрання сегодня? Я человек романтичный, и мне хотелось это показать своим костюмом. Я вам скажу честно, с веночком вообще удача. Это правда очень красиво. Просто платье, оно просто очень странное. А татуирование? Це на честь кого? Это не одна татуировка. Ага. Класс. В основном все они у меня символичные. Я их делаю перед днем рождения. Одна у меня означает бесконечность. Бесконечность. Вторая – символ рейки. Третья – листик клевера на удачу. Дякуем. Спасибо. До встречи. Я думаю, что Алексей почувствовал интуитивно, что мы слишком взрывны друг для друга, поэтому он выбрал девушку в костюме кошки. Ось настав момент, коли Алексей зробив свій вибір. Здравствуйте. Выходите до нас. Когда я стала за ширмой, у меня были ожидания, что холостяк выберет меня. Капелюх кинул туди. Шляпа, я сразу сделал выбор. Кто вы? Кошка. Я себя всегда чувствую кошкой, потому что я такая нежная, мне нравится, когда меня гладят, балуют. Но когда меня разозлить... Оу, е, бэйби, оу, е. Та же фигня. Да. А це не вы на пилоне танцуете? Вы? Ні? Вы? Мне нужна перезагрузка срочно. Я сейчас, значит, смотри, если я сейчас потеряю сознание, не обращай внимания, это только от того, что... Ну ладно, хорошо. Карина, тут запитання. Чи підете ви з Олексієм на новорічну вечірку? Да. Тоді ось... Видишь, как она тебя не избавила? Да, конечно, скажу. Да, я пойду, мы еще посмотрим, на что он способен. Я вас поздравляю, Риша. Спасибо. Дякуємо за цю неймовірну зустріч. Спасибо. Ну что, пойдем поужинаем, да? Конечно. Можем себе позволить.